На Бродівщині урочисто відкрили новозбудовану лісову дорогу і обговорили основні напрямки роботи місцевих лісогосподарських підприємств Львівщини. Під час виїзної колегії на базі державного підприємства «Бродівське лісове господарство» за участю керівництва області, представників обласного управління лісового і мисливського господарства, спеціалістів лісгоспів та фахівців у галузі лісівництва. Продовження цієї теми у наступному відеосюжеті. За доброю українською традицією, шанованих гостей у Лагодівському лісництві державного підприємства «Бродівське лісове господарство» зустрічали короваєм на вишитому рушникові. В народі хліб, мов матір, поважають. Ця шана з плином часу не зника. І дорогих гостей завжди вітають. Із хлібом на барвистих рушниках. Ми коровай кладемо вишити мужні, гостям його даруємо Україна, бо праці в красі. Помітно одразу усі налаштовані на позитив та плідну працю впродовж цілого дня. Начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Дейнека представляє гостей, надаючи їм слово для привітання. А це Володимир Бондар, заступник голови Держлісагентства України, Олександр Ганущин, голова Львівської обласної ради, Євген Швед, голова Бродівської районної ради, Анатолій Балей, бродівський міський голова. Одразу зазначу, що далі до учасників колегії долучився і голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Перший захід у порядку денному виїзного засідання колегії – відкриття новозбудованої дороги у Лагодівському лісництві. Головний інженер державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Микола Серватович зазначив, що дорогу протяжністю 2 кілометри 50 метрів збудовано впродовж 2016-2017 років. Пролягає вона через 8 кварталів лісництва. У 2016 році було влаштовано земляне полотно з допомогою екскаватора Hyundai, а у 2017-му влаштовано покриття з ґрунтосуміші з вмістом твердих вапняних елементів. Вартість робіт – 384 тисячі гривень. Микола Володимирович також сказав, що дана дорога призначена для здійснення протипожежних заходів, лісогосподарських робіт та робіт, пов'язаних із заготівлею та вивезенням деревини. Чиносвячення нової дороги здійснив отець Руслан Парій. Ось урочиста мить, перерізано стрічку, а отже офіційно відкрито нову збудовану дорогу, по якій проїхали учасники колегії. Далі біля пожежної водойми номер 2 про охорону лісів від пожеж говорив головний лісничий державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Олег Потьомкін. Так, зокрема, зазначено, що для боротьби з лісовими пожежами у лісгоспі використовують пожежний автомобіль. Є лісопожежна станція з усім необхідним протипожежним обладнанням. Олег Миколайович також додав. В цьому році ми закупили ранцеві вогнегасники вітчизняного виробництва. Сама перша партія, яка випущена в Україні, це ми її закупили, випущена фірмою приватною в Києві. Коштує вона 2 тисячі гривень, а аналогічний російський Єрмак від 3 тисяч і вище коштує. 20 літрів. То в кожному лісництві організований опорний пункт, який також обладнаний інвентарем пожежним, лопатами, сокирами, всім необхідним. Але ще ми кожне лісництво забезпечили таким от агрегатом. Бочка 3 тони, 3,5 в кого яка, і мотопомпа Honda. Дуже зручно. По-перше, трактор з тою бочкою може проїхати там, де неможливо заїхати автомобілем. І по-друге, вона бере 3-3,5 тонни води, тоді як пожежний автомобіль всього тонну 800 з собою бере води, а це в умовах лісу, де часом немає води і швидко закінчується вода,
і тому більша кількість води – велика допомога при гасінні лісових пожеж. По території лісгоспу створені от такі подібні пожежні водоймища. Їх 11 таких пожежних водоймищ є в нашому лісгоспі. Так. У ході колегії усім учасникам було показано роботу форвардерів на підвезенні деревини до проміжних складів, навантаження та вивезення деревини сучасними автопоїздами, електронний облік деревини. Головний інженер підприємства Микола Серватович доповів учасникам колегії про обсяги будівництва лісових доріг у лісгоспі, необхідність проведення таких робіт. Новозбудовані лісові дороги дозволяють збільшувати обсяги реалізації деревини споживачам безпосередньо з лісу, застосовувати для вивезення деревини великовантажні автомобілі-лісовози. Підприємством придбано такі автомобілі, які дозволяють економити значні кошти на вивезенні деревини. Для вивезення деревини з лісосік до лісових доріг підприємством придбано два форвардери «Амкодор», які успішно зарекомендували себе на підвезенні деревини. Дана лісосіка є заболоченою, під'їзди до лісосіки утруднені. В зв'язку з цим тут працює такий механізм, як форвардер для переміщення деревини на віддаль приблизно 800 метрів від лісосіки. Тепер коротко характеристика даного механізму. Це є форвардер «Амкодор 266201» виробництва «Білорусь», який працює у нас з 2016 року. Півтора року, по суті, він в роботі. Його вартість 5 740 000. Вантажопідйомність 15 тонн. Навантаження на рейс орієнтовно 60-80 метрів кубічний за рейс в залежності від віддалі, на яку здійснюється переміщення, та від кількості порід, які є в тій чи іншій лісосіці. Двигун шестициліндровий. Номінальна потужність 132 кВт при оборотах 2100 оборотів у хвилину. У ході колегії її учасники також мали можливість ознайомитись з лісокультурною діяльністю підприємства. Оглянули штучні лісокультурні об'єкти та лісові культури природнього походження. Головний лісничий Олег Потьомкін розказав про переваги створення лісових культур природного походження. Значну увагу при цьому заступник голови Держлісагентства України Володимир Бондар звернув на проблемі всихання соснових насаджень. Всихання набрало уже масштабів екологічної катастрофи. Для вирішення цього потрібно діяти рішуче і невідкладно. Як зауважив голова обласної ради Олександр Ганущин, доглядати і вирощувати ліс – це дуже важка та кропітка праця. Найбільша проблема, яка є на сьогоднішній день – це зміна кліматичних умов і, відповідно, всихання лісів. З цим потрібно боротись, залучати на це кошти, правильно переробляти, наголосив Олександр Ганущин. Поряд з цим невід'ємною частиною збереження лісу мають бути сучасні методи господарювання, необхідна техніка, електронний облік деревини. Усе це має бути впроваджено на території Львівської області. Після переїзду на лісозавод державного підприємства «Бродівське лісове господарство» учасникам колегії показано роботу оновлених цехів переробки деревини, цех переробки тонкомірної деревини, лісопильний цех на базі лінії «Мейбор», цех на базі лінії «Волтер», технологічну лінію по антисептуванню пиломатеріалів. За останні два роки на лісозаводі підприємства було проведено значну модернізацію лісопильного обладнання. Це дало змогу покращити якість готової продукції та наростити обсяги переробки деревини. Загалом по підприємству в оновлення техніки за останні два роки вкладено більш як 20 мільйонів гривень, у тому числі в лісопереробку більш як 7 мільйонів гривень. Основні види продукції лісозаводу – це в першу чергу пиломатеріали, хвойні, випуск яких складає середньомісячно
900 метрів кубічних. Це шпалах воїна, середньомісячний випуск 250 метрів кубічних. Це заготовки на європіддони, середньомісячний випуск 700 метрів кубічних, а також в межах 20-40 метрів кубічних заготовок твердолистяних породин. Крім виробництва пиломатеріалів, ми будемо бачити, на лісозаводі працює сушильна камера і також пункт антисептування деревини. На цій же ж території ми будемо проходити, я коротко там зупинюся, без розмежування у нас ще один підрозділ нижній склад лісозаводу. На нижньому складі також була проведена реконструкція. Вже 5 років, як ми відмовилися від заготівлі деревини в хлистах і вивозки її на нижній склад в хлистах. Заготівля деревини проходить в сортиментах і працюють машини сортиментовози. Тому розкрижувальна лінія на нижньому складі була демонтована. І в даний час він працює виключно як нижній склад для накопичення сортиментів, які реалізовуються в круглому вигляді, та мінімального необхідного резерву пиломатеріалів та іншої сировини для лісопереробки. Державне підприємство «Бродівське лісове господарство» – це комплексне підприємство, яке займається лісовідновленням, рубками повітря, із веденням лісового господарства, лісозаготівлею та переробкою деревини. З-поміж майже двох десятків лісгоспів, які входять до сфери Львівського обласного управління лісового і мисливського господарства, державне підприємство «Бродівське лісове господарство» виділяється тим, що має надзвичайно високий рівень переробки деревини і є провідним серед лісогосподарських підприємств області. З року в рік колектив Бродівського лісгоспу, очолюваний Орестом Ониськівим, впевнено та успішно демонструє стабільно високу і економічно ефективну роботу. Комплексне господарство з високим рівнем переробки деревини дає можливість стабільній, ефективній і прибутковій роботі підприємства, будувати і ремонтувати лісовозні дороги за власні кошти, вкладати кошти у ведення лісового господарства, охорону і захист лісів у лісовому фонді без залучення бюджетних державних коштів, постійно оновлювати матеріально-технічну базу підприємства, вкладати капітальні інвестиції у виробництво. Так, модернізовано і оновлено устаткування на лісозаводі. Введення в експлуатацію нового обладнання дало можливість у першу чергу покращити якість продукції, підвищити продуктивність праці, наростити об'ємні показники по випуску лісопродукції. Це дозволяє підприємству вийти на нові європейські ринки, стати ще більш конкурентоспроможними. Для прикладу, лінія по виготовленню пиломатеріалів обрізних після заміни рами артіклю на нову «Майбор» переробляє за зміну 30 кубометрів лісу. За добу випуск пиломатеріалів обрізних можна довести до 50 кубометрів. Тобто у місяць при трьох змінній роботі одна лінія може випилювати приблизно 1000 кубометрів обрізних пиломатеріалів. Роботу над розширенням виробництва, модернізацією виробничих потужностей підприємства, їх економічною ефективністю керівництво підприємства буде продовжувати і надалі. Після огляду об'єктів відбулось підсумкове засідання колегії, а також учасники колегії відповіли на запитання журналістів. Сьогодні ми постаралися чи хотіли показати вам практично весь ланцюжок лісогосподарських робіт. Це і вирощування лісових культур, вирощування нових лісів, догляд за лісами. Ми показали вам сучасну лісозаготівельну техніку, лісотранспортну техніку. Ми разом з вами відкрили лісову дорогу, ми побували на рекреаційному пункті. Зрештою, зараз ми є на лісозаводі Бродівського лісгоспу, який є одним з найбільших в нашій області і загалом в Україні. І хочу сказати, що, власне, в цих різноманітних аспектах
криється суть праці лісівника. Ми маємо знайти ту золоту середину, щоб зберегти і екологію, і водночас використати той ресурс деревини, який сьогодні ми маємо в наших лісах, лісах Львівщини. І до певної міри, судячи з тих цифр, які ми зараз маємо, зокрема до нашого професійного свята, нам це вдається. Хоча ми маємо дуже багато проблем, але ми відчуваємо підтримку керівництва галузі нашого Державного лісового агентства, Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної ради. Зрештою, серед учасників колегії є багато представників громадськості, а ми намагаємося все робити в лісі відкрито і прозоро. Я переконаний, що нам це вдасться. Зрештою, в області працює понад 3200 працівників лісівничого колективу. Людей фахових, людей патріотичних, людей, які вміють будувати повсякденною тихою працею Україну. Національний лісотехнічний університет України є кузнею кадрів для лісової галузі. І ось в цьому Бродівському лісгоспі, напевно, понад 90% наші випускники взагалі на території Львівщини. А чому було корисно для мене? Тому що університет зараз намагається запроваджувати так звану дуальну освіту. Ми намагаємося готувати фахівців так, щоб вони вже були навчені, підготовлені до виробництва. І шукаємо всі можливості для того, щоб навчальні програми і головне практики складати так, як це вважають роботодавці. Ми сьогодні на території підприємства, яке є одним з флагманів, напевно, переробки. І ми сьогодні бачимо нові поповнення. Безперечно, це не може не радувати, тому що лісова галузь розвивається. Поряд з тими проблемами, якими ми говорили в лісі, і от Олег Михайлович, Анатолій Михайлович піднімав, і ми сьогодні радилися і з Олегом Михайловичем, і з Олександром Олександровичем. І тут присутні начальники управлінь багатьох областей для того, щоб ми ці проблеми сьогодні обговорили. Але мені приємно, що лісівники Львівщини підходять до відзначення свого професійного свята серйозними здобутками. Це не може не радувати. Я дуже дякую начальнику управління, дуже дякую всьому колективу всіх лісово-господарських підприємств, які є на Львівщині, за ту самовіддану, серйозну державницьку роботу і державницьку позицію. Ми сьогодні намагалися подати вам, що проблеми лісової галузі – це не тільки ті проблеми, про які зазвичай ви пишете, котрі ви подаєте, а саме там незаконні рубки і що хтось щось з лісу краде. Насправді ця проблема займає, як я вже казав, сьогодні в лісі раптом 0,25% від загального об'єму деревини, котра росте в наших Карпатах, на нашому Малому Поліссі, на Опілі і на території Львівщини. Але найбільша проблема, яку ми сьогодні маємо, це проблема, котра випливає з зміни кліматичних умов і всихання. Всихання, котре почалося в лісових культурах Карпат ще 20 років тому, і котре ми спостерігаємо сьогодні в Поліській зоні, і яке ви всі могли побачити. От якщо з цим не боротися, а це, повірте мені, це 10%, 10% від площ лісів, то ми десь загубимося між тою проблемою атакою рубок і не побачимо найголовнішого. Тому ми одним з напрямків, який буде сьогодні також на колеї обговорюватися, це як з цим боротися, як переконати самого себе, колег по громадській роботі, вас, врешті-решт, представників медіа, на що треба концентруватися. Бо це потрібні не просто величезні державні ресурси на це. Треба великі гроші для того, щоб давати собі з цим раду, для того, щоб все зрубати, все зіскладувати, все переробити, все там, де зрубано, спалити, щоб поховати того короїда раз і назавжди. Це треба великі гроші. Але ще більше треба політичної волі і ось тут розуміння в мізках про те, що це дійсно треба робити. А поруч з тим, сучасні методи господарювання, сучасна техніка, електронний облік і все, що пов'язано з тим, що ми розуміємо, хай-тек в лісовій галузі 21 століття, це все має бути впроваджено на нашій Львівщині. Дякую. Хочу подякувати, перш за все, працівникам державного підприємства «Бродівське лісове господарство». Їхній виробничий підрозділ є найбільшим платником податків. Дохідна частина районного бюджету складає левову частку. Хочу зазначити, що теж дуже приємно, що керівник агентства, обласне керівництво у різних особах є присутнім на даному підрозділі.
і обговорюються проблеми саме галузі. Бо галузь є дуже затребуваною в суспільстві, галузь, яка десь обговорюють громадські активісти, і саме, що за такої великості журналістів дане питання вивчається і обговорюються такі життєві артерії, як покращити дане підприємство, як покращити ситуацію в даній галузі. Я глибоко переконаний, що це дуже необхідний захід.